Зараз очільник радикалів Олег Ляшко. Тому ми й маємо. Що ми маємо? Що кожен українець через це страждає. Кожен українець втрачає роботу, зарплату і не має впевненості в завтрашньому дні і майбутнього. З такою політикою, яку проводить нинішня недокоаліція з фейковими каналами. Скажіть, що вчора було на засіданні радикальної фракції і, власне, що з мандатом пана Артеменка? Вчора фракція Радикальної партії прийняла рішення про виключення Артеменка зі складу фракції. Ідеї, які пропонує Артеменко, абсолютно протирічать позиції фракції Радикальної партії. Ми вважаємо, що це фактично кремлівський план, те, що пропонує Андрій Артеменко. Я зараз глибоко копаю, хто за цим стоїть. І в мене є питання, зокрема, до шановного колеги Валентина Наливайченка. В інтерв'ю я сьогодні з Валентином говорив зранку. Ми домовились у день зустрітися, я хочу поцікавитися в нього, яке він відношення має до Артеменка і до цього плану. Адже Артеменко в інтерв'ю сказав, що він повністю координує свої дії з Наливайченком. То я хочу знати, оцей так званий мирний план Артеменка, це теж координація дій Наливайченка. А далі хто? Тимошенко? Тимошенко заявляла про те, що вона повністю в співпраці з Наливайченком. І тому я тут підозрюю, що чи не є це саме той мирний план Тимошенко, який вона хотіла презентувати Трампу в Америці. Біля туалетів бігала. І виставили Артеменка на презентацію цього плану. Нашли дурака. Тому в мене є питання і до Наливайченка, і до Тимошенко, і до ФСБшних структур, які фактично реалізовували цей план. Ми не будемо робити жодних висновків зараз. Ми проводимо розслідування з приводу обставин появи взагалі цього ФСБшного плану. І яка роль у появі цього плану? Не тільки Артеменка. Артеменка зрозуміла роль. Козла відпущення. А яка роль у появі цього плану? Наливайченка, Тимошенко, Медведчука і ФСБшників Путіна. Тому що сам Андрій Артеменко заявив, що він в повному контакті і співпраці із Наливайченком. Як він відреагував? Можливо, захищав, хотів залишитися у фракції. Що він говорив? Він намагався нас переконати. В чому мене переконувати? В тому, що ми маємо торгувати територіями. Позиція фракції 3 роки в парламенті одна й та сама. Ми не торгуємо територіями, ми захищаємо країну. Усі рішення, які були прийняті в парламенті на захист країни, на відбиття російської агресії, на посилення армії, це всі рішення за авторством депутатів Радикальної партії. Радикальна партія голосує за фінансування армії, Радикальна партія голосує за всі звернення до міжнародних структур, ми вважаємо, що має бути прийнятий закон про окуповані території, про порядок переміщення товарів через лінію розмежування, про боротьбу з контрабандою. Тобто, я думаю, для кожного українця очевидно патріотична і державницька позиція Радикальної партії. Хтось з фракції ще знав про мирний план, можливо? Ні. Це фейк. Це не мирний план. Це троянський кінь. Троянський кінь, написаний в Кремлі. Тепер я хочу знати, як цей троянський кінь потрапив сюди в Україну. Хто його привіз? Тимошенко, Наливайченко, Артеменко, Медведчук. Хто його привіз, цього троянського коня, сюди в Україну? І тому я звернувся до СБУ почати розслідування. Нехай проведуть обставини появи цього троянського коня, так званого мирного плану Артеменка. Хто за ним стоїть? Хто координує ці дії? Хто вкидує в українське суспільство ці ідеї розколу нашої країни? Я хочу знати, і я переконаний, мільйони українців хочу знати. Я прошу всіх звернути увагу на рішучість нашої позиції і швидкість моєї реакції. Учора тільки ця галіматія появилась, я тут же зібрав фракцію і виключив Артеменка з фракції. Це приклад для всіх інших. Тимошенко із своєю московською зозулею Савченко носилась півроку, не могла нічого зробити. Порошенко взагалі своїх манкуртів виключити не може. Бо вони всі всього бояться, розумієте? Як ви можете керувати країною, якщо ви всього боїтесь і не можете навести порядок у своїй фракції? А в мене рішуче, хтось не коливається разом з генеральною лінією Радикальної партії, голову відбив і нахрін спляже. Оце і вся розмова. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, у кулуарах Верховної Ради.